Стильний партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua. Інформаційні партнери програми «Щоденна інтернет-газета «Вголос». Привіт усім телеглядачам! В ефірі найцікавіша програма «Кадрики» та я, її ведуча Вероніка Мікаїлова. Швидко і непомітно пробіг ще один тиждень гарячого літочка, і ми знову зустрілись. Тож сьогодні розважатимемо вас розповідями про найрозкішніші годинники світу. Поділимось таємницями ангелятка і поговоримо про зірковий шопінг. Не перемикайте, ми тільки розпочинаємо! Кажуть, що закохані і щасливі люди не носять годинників, вони і так не помічають часу. Але той, хто цінує кожну хвилинку, просто не може обійтись без годинника. Стильні, класичні, золоті зі стразами, квіткові, сонячні, пісочні. Ви не уявляєте, скільки ж їх по всьому світу. А про це все розповість ведуча Ангелінка Гупало у рубриці «Веселий мікрофон». Тож увага на екран! Привітики усім глядачам рубрики «Веселий мікрофон». З вами я, Ангеліна Гупало. От і настав час нашої зустрічі, а ми всі прикуті до часу. Він завжди керує нашим життям. За годинниковими стрілочками ми поспішаємо до школи, в садочок чи на роботу. Думаєте, чого ж це я говорю про час? А все не випадково, бо сьогоднішня тема – цікаві годинники світу. Тож слухайте. Годинники повсюди. Чоловіки, жінки і навіть дітки полюбляють носити розкішні годинники, як прикрасу, що доповнює стиль одягу. А скільки ж годинників довкола нас? На будинках, спорудах, пам'ятниках і навіть на клумбах. Тож сьогодні познайомимось з найвідомішими і найцікавішими годинниками світу. Годинник – пристрій для вимірювання часу. Вони бувають найрізноманітнішими – пісочні, механічні, водяні, сонячні і навіть вогняні. Годинники не лише виконують свою основну функцію, показуючи час, а й мають значну цінність завдяки унікальному дизайну. Чи ти користуєшся годинниками? Користуюсь. Ти користуєшся годинником? Так, я користуюся годинником. Ти знаєш, для чого створені годинники? Годинники створені, щоб люди могли знати, який час. А ви знаєте, який годинник найбільший у світі? Мабуть, всі подумали про відомий лондонський Біг Бен. Ні. Нещодавно швейцарський інженер створив годинник, що стоїть на висоті 425 метрів, а знаходиться він в місті Мека, що в Саудівській Аравії. Що ж, хоча славозвісний Біг Бен поступився розмірами годинника в Мецці, але про нього знають усі, до того, що Біг Бен є символом Лондона і Великобританії, вже давно звикли в усьому світі. Для Лондона Біг Бен – те ж саме, що статуя свободи для Нью-Йорка або Ейфелева вежа для Парижа. Коли говорять про Біг Бен, зазвичай мають на увазі саме вежу з годинником. Проте спочатку Біг Беном називали великий дзвін в механізмі годинника. Він важить понад 13,5 тонн. Башта входить в архітектурний комплекс Вестмінстерського палацу. Висота башти разом зі шпилем 96 метрів – це надзвичайний годинник. Мабуть, здивую вас, але сонячний годинник є і в нас в Україні, у місті Бердянськ. Він створений у вигляді малюнку з мармурових плит різного кольору. Це один з найбільших сонячних годинників Європи. Але як не згадати про годинники Львова? Їх тут безліч і всі мають цікаві історії. Послухайте, львів'яни вже понад 600 років, аби орієнтуватися в часі, дивляться в напрямку площі Ринок, бо тут розташований головний міський годинник.
Вперше про годинник на Львівській ратуші згадується у 1404 році, а всередині 19 століття на будівлі встановили новий годинник, який виготовили у Відні. Він працює до сьогодні і є одним із найстаріших годинників у Європі. Колись ударами дзвонів на ратуші сповіщали про пожежі. Ратушний годинник визначав час проведення торгівлі на площі, а об 11-й вечора сповіщав про те, що мешканці повинні гасити лампи і йти спати. Який найбільший годинник ти знаєш у Львові? Найбільший і найгарніший квітковий годинник. Які є великі годинники у Львові? У Львові є багато великих годинників. Он, наприклад, у Радуші. На Радуші. Ох, а скільки ж годинників у Львівському музеї етнографії? Ця музейна колекція є найбагатшою і найціннішою в Україні. Більшість годинників механічні. У збірці є і сонячні годинники, найдавніші з яких датуються 1584 роком. Окрасою колекції є годинники із Західної Європи у вигляді веж, оздоблених позолоченням, карбуванням, гравіруванням. Збирали годинники з Франції, Німеччини, Швейцарії. Багато з них досі показують точний час. У трьох залах із відповідним декором можна побачити настільні, кишенькові, підлогові, консольні годинники. Ще однією родзинкою міста Лева є годинник на площі Митній. Неподалік від оборонних мурів для львів'ян та гостей міста облаштували цікавинку «Квітковий годинник». Циферблат годинника міла прикрашений висадженими у ґрунт квітами, які утворюють гармонійну композицію. А ви знаєте, що цей годинник внесено до спадщини світового годинникарства. Ось цим варто пишатися, бо він справді дуже гарний. Скажи, будь ласка, які ти знаєш годинники? Я знаю електронні, механічні, водяні, пісочні та сонячні. Який годинник у Львові тобі подобається найбільше? Мені подобається квітковий годинник. А тобі? На ратуші. А ви чули коли-небудь про годинники, які йдуть проти годинникової стрілки? Є й такі. У світі стільки цікавих годинників. Та ви й самі в цьому переконалися. Я впевнена, що програма сподобалась всім телеглядачам. Тож не забувайте дивитися «Веселий мікрофон», і ми розкажемо багато цікавенького. А мій годинник показує, що нам вже час прощатися. Тож до наступної зустрічі. Бувайте! Неймовірно! Скільки ж оригінальних годинників по всьому світу? Вражає чи не так? Тож, поки не втекло спекотне літочко, збирайте речі і гайда мандрувати. А чи так цікаво помилуватись найвеличнішими годинниками, яким вже 100, 200 чи навіть 500 років? Фантастика! Що ж, а ми продовжуємо нашу програму. І наступна рубрика для усіх любителів таємниць. Чарівна ведуча програми «Ангелятко» Діанка Горбяк розповість найцікавіше про імена. Тож, дивимось! Великий щирий привіт! З вами я, Діана Горбяк, та програма «Ангелятко». Сьогодні я вам розповім про значення імен Ярослав та Маргарита. Наше ім'я – це оберіг протягом всього життя. Кожне ім'я має своє походження. І все це у нашій програмі. Маргарита, Ріта, Маргарет, Марго. Думаєте, це ім'я походить від чарівної квіточки? А ні! Маргарита з грецької мови означає перлина. Тож поділюся з вами секретом. Талісманом Маргарити є перлини. А щасливий колір цього імені є пурпуровий або ліловий. Маргарита рухлива і товариська дівчинка, завжди тягнеться до лідерства і завжди захищає своїх друзів. Розповім цікавинку. Маргарита дуже справедлива і постійно відстоює свою думку. Інколи її побоюються не тільки дівчатка,
а навіть юнаки. Бо Марго може створити враження гуліганського хлопчика в спідниці. Уявляєте? Маргарита розумна, активна і спритна. Ця дівчинка – загадка. Вона чесна та волелюбна. У професійній сфері Маргариті цікава робота, в якій вона могла би проявити розум і активність. Дівчинка може стати хорошим вчителем, допитливим юристом, бо вона завжди шукає справедливість. А ще Маргарита може бути успішним реставратором, громадським діячем, менеджером і навіть інженером. Мрійлива, ніжна, загадкова, але Маргарита завжди досягає успіху. І до будь-якої роботи ставиться відповідально. А якщо ця справа подобається їй, то вона отримує шалене захоплення. Я знаю багатьох жінок з цим ім'ям, які стали популярними і знаменитими. Маргарита Січкар – успішна телеведуча, реставратор. Маргарита Тюдор була королевою Шотландії у 16 столітті. Маргарита Ніколаєва – гімнастка і майстер спорту. Маргарита Левієва – американська актриса. Маргарет Тетчер – політик Великої Британії. Стала відомою всьому світу як «Залізна леді». Тож усі Маргарити можуть досягти світової слави і успіху. Ой, ледь не забула, Маргарита святкує свої іменини 30 липня. А ще я мала розповісти про ім'я Ярослав. Слухайте! Ярослав – це слов'янське ім'я, яке означає «славний і сильний». Ярослав – відважна людина, він впевнений в собі, енергійний і наполегливий. Славік дуже впертий, він вислухає всі поради, але зробить так, як захочеть. У компанії Ярослав привертає увагу хорошими манерами. Може здаватися замкнутим, але не слід довіряти першим враженням, бо в душі це чутлива і дуже доброзичлива людина. Він захоплюється мистецтвом і має багато талантів, але приховує це. Ярослава цікавлять усі таємниці світу, тож у майбутньому він може стати чудовим психологом, філософом і навіть священником. Як я вже розповідала, Ярослави мають безліч талантів. Тож часто з цих хлопчиків виростають відомі письменники, музиканти чи інженери. Ярослав – витончена людина. Він обожнює квіти, малюків і любить тварин. І скажу вам, особливо цим хлопчикам подобається породисті звірятка. Ярослав любить доглядати за тваринками і піклуватися про них. Це ім'я має давнє походження. Колись так називали великих людей і князів. Наприклад, Ярослав Мудрий. Київський князь, Ярослав Всеволодович, Чернігівський князь, Ярослав Осмомисел, Галицький князь. Це ім'я поширене і серед багатьох творчих постатей. Зокрема, Ярослав Вешін, болгарський художник, Ярослав Гашек, чеський письменник, Ярослав Бойко і Ярослав Рощин – відомі актори. Ох, прикладів можна навести безліч, бо Ярослав – це поширене ім'я, ім'я для славних і великих людей. Ох, а програма закінчується, нам треба прощатися. Не забувайте дивитися програму «Ангелятко», адже ми вам розкажемо багато чого цікавого. З вами була я, Діана Горбяк. Па-па! Новенька спідничка, стильний браслет, модні джинси, туфельки, класні сумочки. Ох, хто ж може встояти? Особливо тоді, коли це все так заманливо виблискує на вітринах магазинів чи бутиків.
Жінки, дівчатка і навіть чоловіки просто тануть перед вітринами, як морозиво влітку. Хтось полюбляє одяг чи ювелірні прикраси, інші просто в захваті від автомобілів, останніх моделей телефонів чи фотоапаратів. Тож у кожного своя залежність. А це вже шопоголізм. Знаєте, що це таке? Шопоголіки – це люди, які постійно хочуть щось купляти, купляти і купляти. Я теж люблю прикупити щось новеньке і отримую від цього неймовірне задоволення. Але потрібно знати міру. А як же одягаються зірки? Чи подобається їм годинами мандрувати серед вітрин і манекенів? А про це дізнавалась ведуча програми «Зіркові посиденьки». Тож увага на екран! Привіт усім, з вами, як завжди, у цій порі телепередача «Зіркові посиденьки» та я, її ведуча Анастасія Карпчук. Про те, що більшість зірок є затятими шопоголіками, відомо усім. А об'єктами їхнього захоплення може бути все, що завгодно. Дорогі автомобілі, нерухомість, екзотичні тварини, одяг. Однак, на що зірки витрачають найбільше грошей та які місця обирають для шопінгу? Чи завжди вони купують одяг від іменитих дизайнерів? Про це ми і поговоримо у сьогоднішній телепередачі. До речі, саме Мілан залишається одним із найпопулярніших міст, яке обирають зірки для шопінгу. І це не дивно, адже Мілан давно асоціюється з такими іменами, як Валентіно, Версаче, Армані. Якщо ви хочете придбати стильні речі та дійсно ексклюзивні моделі найвідоміших брендів від іменитих дизайнерів, то подорож у Мілан якраз те, що вам потрібно. У місті безліч універмагів та бутиків з колекціями усіх відомих марок. Склади і фабрики розташовані на околицях Мілана, тому покупці мають змогу отримати гарантовані знижки та відвідати регулярні розпродажі. Усе це приваблює не лише знаменитостей, але й звичайних туристів з різних куточків світу. Тут можна купити дійсно ексклюзивні речі з нових колекцій Dior або Prada. Поряд із магазинами Мілану широкими перспективами володіють і бутіки Голлівуду. Безліч зірок надає перевагу саме їм. Так, наприклад, нещодавно Шакіра вирушила на шопінг в люксовому торговому центрі Західного Голлівуду – The Grove. Компанію 37-річній співачці склали її бойфренд-футболіст Джерар Піке і син Мілан. Трохи раніше у об'єктиви папараці потрапила супермама Анджеліна Джолі, яка разом зі своїми дітьми вирушила на сімейний шопінг. Скільки грошей та часу витрачають голівудські зірки на шопінг? На відміну від своїх колег, Анджеліна Джолі витрачає свої кошти не на аксесуари та нерухомість, а воліє вкладати їх у вічне. Вона витратила чималі гроші на твори сучасного мистецтва. Лише 4 роботи художника Бенксі зірка придбала більше, ніж за 2 мільйони доларів. До нас на інтерв'ю сьогодні завітала співачка Маріанна Ільків. Дякую, що знову завітала до нас у програму. Дякую за запрошення, вітаю всіх телеглядачів, вітаю тебе, Настю. Хочу сказати, дякую, що виглядаєш ти просто чудово. Дякую, ти теж. Дякую. Обмінялася компліментами. Можна тепер починати говорити про шопінг. Скажи, будь ласка, шопінг для тебе – це розвага чи необхідність? Я думаю, що і те, і друге, тому що коли, наприклад, немає настрою, я завжди вирушаю на шопінг. І в принципі це необхідність, тому що дівчині, кожній сучасній дівчині потрібно шопінгувати і отримати від цього задоволення. Артисту це взагалі не обговорюється навіть, звичайно, що шопінг це на першому місці. А яка була остання річ, яку ти придбала? Ну, це не була одна річ, їх було дуже багато, тому що я коли шопінгувала, я була за кордоном. Відповідно, коли я дорвалася до багато красивих речей, я не могла стримати. Тому це не була одна річ, я навіть не можу так прийняти. Це одяг, звичайно, це одяг. І взуття, напевно? Звичайно, взуття, сумочки, аксесуари, окуляри. А ти кажеш, за кордоном шопінгувала. Де, які країни ти любиш найбільше для того, щоб купувати речі? Ну, мені здається, що немає конкретної країни, де найкраще можна купувати речі. Це під настрій. Я, наприклад, відпочивала у Іспанії, так? Тобто
знайшла хороші бутіки, де змогла окупитися і гарно провести час, і відповідно провести вдома дуже багато красивих речей. А яка оригінальна річ знаходиться в твоєму гардеробі? Оригінальна. Ну, мабуть, я думаю, що це все-таки сценічні костюми, тому що кожен мій сценічний костюм, платі там чи брюки, чи там жилетки якісь, вони всі не схожі одна на одну. Не повторно. Тому що це все-таки так, сценічний образ. Ага. Одяг яких марок тобі подобається найбільше і від яких дизайнерів, можливо? Ну, в принципі, я одягаюся українських дизайнерів, львівських дизайнерів. Це моя подруга і, в принципі, дуже хороша людина. Катерина Мартова, торгова марка Фрайді. Це Назар Хіцяк, яким вона вдягає також на сцену, з яким ми так само в житті дружимо. Це мій хороший друг. Ну, і, в принципі, тобто, я завжди для себе стараюся відкривати нові обличчя, з які цікаві, які мають цікавий погляд, які красиво вгадати те, що мені потрібно. Тому що людина, яка є професіонал своєї справи, відповідно, вона, коли дивиться на артиста, вона зразу бачить, що йому потрібно. Чи це може бути платі, чи це, можливо, щось цікаве таке придумати. А давай трішки відійдемо від теми шопінгу. Я знаю, що недавно ти записала нову пісню. Розповідай, про що пісня, хто тебе надихнув? Ну, звичайно, що це пісня про кохання, тому що найбільше, що в житті нас може надихати на якісь подвиги, там, на написання пісень – це кохання, і це пісня про героя, який є в моєму серці, в моїй душі, який просто заряджає мене позитивом, і мені хочеться жити. А розкажи, які в тебе плани от зараз на літо, і взагалі плани в роботі, можливо, якісь? Ну, хочу сказати, що цього року, як ніколи, будуть в мене досить такі пасивні плани на літо. Це відпочивати, це максимум десь їздити на природу, відпочивати з друзями, тому що якось кожного року поспіх впадало, що я завжди працювала. Цього року так... Набратися сил потрібно. Набратися сил, відповідно, що така ситуація не дуже благополучно складається і в концертній діяльності, відповідно, тому я рішила, кажуть, користуватися моментом і більше відпочивати. Ну, звичайно, що в мене ще не припиняється моя діяльність сольно, само собою. В мене є час від часу концерти, корпоративи, в мене є учні, діти, з якими я займаюся, які я пишу пісні. Ми виступаємо, записуємо кліпи, знімаємося. Тобто в нас, в принципі, життя йде, просто, можливо, трошки в іншому форматі. А чи вже десь ти відпочивала цього літа? Так, мені вже пощастило, я відпочивала. В мене такий був дуже обширний відпочинок, наче трошки він загар. Загар є. Гарний. Це Канарські острови, Іспанія, Барселона, Салоу. Тобто рекомендую туди з'їздити, дуже красиво. Добре, дякую. Їздимо. Маріано, дякую. Було дуже приємно поспілкуватися. Я нагадую нашим телеглядачам, до нас сьогодні завітала Маріанна Ільків. Дякую тобі, Анастасія, за запрошення. Дякую всім телеглядачам. Я бажаю всім просто незабутнього літа, мега настрою і, звичайно, тобі на всій команді всього самого найкращого і сонячних днів. Теж бажаємо тобі того самого. Дякую. Па-па. Па-па. Безкоштовний шопінг, погодьтесь, звучить досить заманливо. Особливо, якщо вам пропонують відвідати відомий бутік і вибрати будь-який одяг, не платячи нічого. Мабуть, жодна дівчина не в силах стояти перед такою пропозицією. А зовсім недавно співачка Бейонсе, яка має можливість одягатися у найвідоміших дизайнерів, скористалася таким запрошенням від Філіана Гріна, власника бюджетної мережі модного одягу Topshop. Бізнесмен запропонував їй здійснити безкоштовні покупки в його магазині. Варто відзначити, що Бейонсе не приховує своєї любові до Topshop. Часто обирає одяг цієї марки для створення повсякденних образів. Втім, багато знаменитих модниць також є прихильниками бренду, адже вони вміло поєднують його з одягом відомих дизайнерів. Бейонсе провела в магазині близько 3 годин, вибираючи одяг для себе, своїх друзів і родини. Співачка дуже зацікавилась колекцією супермоделі Кейт Мосс. А от наші українські зірки нещодавно спробували себе у ролі продавців-консультантів у рамках спеціальної акції. Так, зокрема, в торговому центрі Sky Mel відбувся унікальний благодійний проект, мета якого – звернути увагу людей на гостру проблему сучасності – благодійність. Зірки кіно та естради, публічні люди, політики і спортсмени, журналісти, дизайнери та стилісти об'єдналися, щоб допомогти дітям Сумського обласного будинку дитини. І виступали в ролі продавців-консультантів в магазинах і офіціантів в ресторані торгового центру SkyMel. Брати Борисенко вирішили попрацювати продавцями-консультантами в магазині Кіра Пластінна, де допомагали підібрати гостям модний лук, а співак Олег Кензов продавав взуття.
У акції прийняли участь чимало українських знаменитостей: Ольга Сумська, Анжеліка Рудницька, Ольга Юнакова, Валерій Харчишин, брати Борисенки, Ольга Цибульська та багато інших. На що ж іще витрачають гроші зірки? Звичайно ж, на дитячий одяг. Адже кожна мамуся мріє, щоб її дитинка носила найгарніші речі і мала найкращі іграшки. Голівудські знаменитості мають величезні можливості та фінанси, тому витрачають по кілька тисяч доларів на тиждень на оновлення гардеробу своїх діток. Відомо, що Кеті Холмс і Том Круз раз на 7 днів віддають по 6 тисяч доларів на одяг і аксесуари для малятка Сурі, і ще по 1500 доларів на солодощі, розваги та іграшки. Голівудські та вітчизняні зірки можуть дозволити собі витрачати чималі кошти на хобі, одяг, аксесуари та інші забаганки. Що ж, прагнення володіти найкращим є цілком закономірним та тільки вітається. Такого ж бажаємо усім нашим телеглядачам. З вами була Анастасія Карпчук та програма «Зіркові посиденьки». До зустрічі, па-па! Тож і зірки не відмовляються декілька годин прогулятись магазинчиками. І ви в цьому переконались. А на сьогодні все. Не забувайте дивитись програму «Кадрики», і ми розкажемо ще багато цікавого. З вами була я, Вероніка Мікаїлова. Зустрінемось через тиждень. Бувайте! Поспішайте, не боріться, мрія в кадриках здійсниться. Поспішайте, не боріться, мрія в кадриках здійсниться. Кадрики, кадрики, телецентр «Кадрики», справжня фабрика зірок, український телешок. Кадрики, кадрики, телецентр «Кадрики», справжня фабрика зірок, український телешок. Стильний
і партнер програми «Салон краси» «Лаванда Ледіс». Детальна інформація на сайті www.lavandaladies.com.ua. Інформаційні партнери програми «Щоденна інтернет-газета» «Вголос».